У Чернівцях парк «Жовтневий» та імені Шевченка об'єднають в одне комунальне підприємство. Це ініціював депутат міської ради Василь Максим'юк, який має ресторан у парку «Жовтневому». У депутата може бути конфлікт інтересів, каже заступник голови громадської ради при НАЗК Сергій Меткалик. Максим'юк конфлікт інтересів заперечує. За 23 рішення прийнято. Так, депутати міської ради голосували за об'єднання двох парків. За проєктом рішення Максим'юка, юридичну особу парку «Жовтневий» ліквідують, адміністративний персонал скоротять. Нове комунальне підприємство має запрацювати з січня 2023 року. За благоустрій там відповідатиме комунальний трест зеленого господарства. Більшість депутатів підтримали пропозицію Максим'юка. Голосувала вся фракція за, тому що для нас це насправді таке виважене рішення. Ми опікуємось так само розвитком парків і інших зелених зон. Проблема нашого міста в тому, що воно потім не має от тієї організації відповідальної, яка би за ними доглядала і надавала якісні послуги. Тому вважаю, що таке велике одне комунальне підприємство, воно має справитися і забезпечити повністю місто якісним обслуговуванням. Ми навіть довго не обговорювали дане питання, нікого не прийшлось переконувати, тому що у всіх думка була однозначна. Для того, щоб оптимізувати десь адміністративний штат, оптимізувати і надати більше можливостей фінансової підтримки всім парковим господарствам, які є в місті. Проти із присутніх голосували дві депутатки від фракції «Пропозиція» Юлія Савтенко та Тетяна Шепелько. Це рішення не було обґрунтовано виконавцем проєкту рішення депутатом Максим'юком, яка дійсно економічна доцільність об'єднання двох парків. Економії ніякої з огляду на те, що адмінперсоналу в парку «Жовтневому» аж 5 людей. І з розрахунку, що парк потребує серйозного дофінансування як об'єкт природно-заповідного фонду, як рекреаційний об'єкт. Максим'юк каже, ініціював такий проєкт, бо парки підпорядковуються управлінню культури, яке не дофінансовується з міського бюджету. Тому економічно доцільно, щоб за благоустрій двох парків відповідав трест зеленого господарства, а управління культури – лише за проведення мистецьких заходів, каже Максим'юк. У депутата на території парку є ресторан. Підприємницькою діяльністю він займається через фірму «Агробізнес». Раніше у коментарі Суспільному директор парку «Жовтневий» Юрій Воронка казав, що у підприємця закінчився договір про співпрацю з парком. Відтак Максим'юк не сплачує за роботу закладу, бо йому відмовили в укладанні договору на 30 років, каже Воронка. Тоді Максим'юк казав, що в адміністрації парку є гарантійний лист про те, що після підписання договору про співпрацю заплатить усю заборгованість. Через підприємницьку діяльність у парку депутат може мати конфлікт інтересів, відтак мав би заявити про нього під час голосування і не голосувати, каже заступник голови громадської ради при НАЗК Сергій Меткалик. Депутат, маючи ресторан, і який мав проблеми, наприклад, із продовженням договору дії оренди і рішення це про об'єднання парків, могло посприяти йому у отриманні і продовженні оренди, отримання якоїсь переваги, пільги, не обов'язково навіть, щоб це була грошова якась винагорода, і ця пільга і перевага була отримана в рамках прийняття ним рішення. Він як депутат має право голосувати, приймати, ініціювати рішення міської ради, то тут буде мати місце конфлікт інтересів. Я думаю, що якраз після там цього коментаря ми обов'язково, наша організація підготує відповідне звернення і направить ці матеріали для перевірки до нас поліції та НАЗК. За словами Максим'юка, його інтереси жодним чином не задіяні. Каже, ініціював реорганізацію парку, аби там покращити благоустрій. У мене немає конфлікту інтересів в даній ситуації. Якщо говорити про підприємство, яке я очолюю, то воно сьогодні не має договірних стосунків з парком «Жовтневим». Жодних юридичних стосунків воно сьогодні не має. В управлінні культури виступають проти цього рішення, оскільки, за словами керівниці Юлії Савтенко, порушили процедуру. Перш ніж
ми ліквідували, тому що воно гарно звучить, перейменування, проєкт рішення, а насправді це ліквідація двох комунальних підприємств, закладів культури. І цьому рішенню мало би передувати, от ми мали б брати дозвіл у Держмистецтв про те, що вони дозволяють нам вивільнити з мережі один заклад культури, другий заклад культури, крім того, вже новий створений, так само треба туди зарахувати. Цих обґрунтувань не було, міська рада не зверталася за дозволом, тому це порушення. Максимюк каже, що закон не порушували, бо, за його словами, це не ліквідація парку, а об'єднання. Надалі у міській раді мають створити комісію з питань реорганізації комунального закладу «Парк Шовтневий», розрахувати потребу працівників у штаті об'єднаного комунального підприємства. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.